вами з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Діти не мають знати, що таке війна. Дитинство має бути безтурботним. Російські окупанти розстріляли дитинство українських дітей. Але вони заплатять за кожну краплину пролитої крові і кожну сльозинку. Тож ми продовжуємо боротися за нашу свободу і мирне небо. Про головне на цю годину – далі. Російських окупантів і їхньої техніки на території Дніпропетровщини немає. Ситуація стабільна, кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Проте ворог постійно нас випробовує, тому в регіоні цілодобово працюють над зміцненням не тільки наших рубежів, а й системи оборони України загалом. Майже у всіх районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно, окрім Криворіжжя. По населених пунктах не поцілили, а в селі, яке потрапило під мінометний обстріл учора, вже відновили електропостачання. Ніч в Криворізькому районі пройшла не зовсім спокійно. Знову була обстріляна Зеленодольська громада по прикордонним територіям. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Руйнувань житлових будинків немає. Ніхто не постраждав. Всі живі, здорові. Пресофіцерку ДСНС Дніпропетровській області Євгенію Дудку відправили на лікування до Німеччини. Про це повідомили у відомстві. Нагадаємо, 10 квітня Женя з колегами постраждала під час ракетних обстрілів Дніпровського аеропорту. Дівчина отримала найтяжчі поранення. Вона вже перенесла 11 операцій, проте попереду ще тривале лікування. Євгенія проходитиме його в німецькій клініці коштом тамтешнього уряду. Телеканал «Відкритий» бажає Жені якнайшвидшого одужання та повернення до дому. Майже 2 мільйони 300 тисяч доларів. Forbes оприлюднив список із 6 благодійних лотів, які зібрали найбільше коштів на підтримку ЗСУ та гуманітарку. Зокрема, головний приз Євробачення 2022 – кришталевий кубок – продали на аукціоні за 900 тисяч доларів. Півмільйона зелених виклав покупець за картину української художниці Марії Примаченко «Квіти виросли коло четвертого блока». Ламборгіні з лімітованої версії від Versace коштував новому власнику більш як 350 тисяч доларів. Рожеву панаму соліста Калош оркестра Олега Псюка тепер носитимуть у Чехії. За неї на благодійному аукціоні задонатили більш ніж 302 тисячі. Марку з напрямком для руського корабля продали за понад 137 тисяч доларів. А за флісову куртку президента України Володимира Зеленського з написом на лівому рукаві «Слава Україні» покупець віддав понад 102 тисячі доларів. Благодійні аукціони та концерти на підтримку України проходять постійно по всьому світу. Ось і український гурт «Друга ріка» зібрався в європейський тур. Його мета – зібрати 30 тисяч євро на потреби ЗСУ. У червні музиканти зіграють в Україні, Польщі, Франції та Литві. А 12 червня ще й візьмуть участь у благодійному концерті «Stand with Ukraine» в Ніцці. За виручені під час виступів кошти планують придбати безпілотники, автобус і тактичну амуніцію для батальйону спецпризначення. Нагадаємо, 22 травня «Друга ріка» виступила з концертом у Дніпровській підземці. За час трансляції зібрали понад 800 тисяч гривень. На них придбали дві карети швидкої допомоги для окремої бригади тероборони Дніпра. Шведська артіль руками школярів. Ще 3 місяці тому вони навчались, а поза школою творили на гуртку конструювання та дизайну одягу. Юні кравчині шили та проєктували костюми і сукні різних форм. Тепер за швейними машинками у дівчат не строкаті тканини, а камуфляж. Школярки виготовляють балаклави, постільну білизну та найнеобхідніше для кожного військового зараз – спідня. Про маленьких кравчинь, завзяттю яких може позаздрити кожен, Ольга Величко розкаже. У невеликому приміщенні, де стіни завішані викрійками, а на стендах намальовані ескізи дизайнерського одягу. У 8 рук на швейних машинках працюють дівчата. Щоправда, ескізи з незвичними сукнями поки так і залишились на папері. Школярки зараз мають нові завдання – одягти українську армію. За машинкою 9-класниця Анастасія. Дівчині 16 років, 8 з яких вона відвідує гурток з конструювання та дизайну одягу. Каже, у розробках мала чудернацькі сукні для різноманітних екологічних змагань, одна з яких вже займала призові місця на конкурсах. Та коли прийшла війна, каже, свої навички спрямувала на корисне. Це була зима, ще було ще холодно, і треба було їм допомагати, тому що їм там і так тяжко. Було дійсно страшно щось не так зіпсувати, щось не так зробити.
але зараз це дуже легко. Якщо в дівчат і є якісь огріхи, їх допомагає виправити керівниця гуртка пані Вікторія. Жінка показує, з чого все починалось – балаклави. Їх за 3 місяці нашили майже 9 сотень. Зараз у дівчат нові запити від військових – спідня білизна. Всі гадали, що труси – це дуже легко, але не так. Все починається з викрійки на тканині. Її обводять маркером. Далі бавовняні шаблони вирізають розкрійним ножем. Дівчат до цього гострого апарату не підпускають. Та намацати зручну для чоловіків форму білизни було нелегко, каже Вікторія. За манекена брала свого чоловіка. Для початку я поміряла на чоловіка ці труси, і він сказав, що вони незручні. Тоді я взяла його білизну і розпорола її. І з цього зробила саму викрійку. Я все вимірювала на ньому, щоб було зручно йому. І коли він сказав, що це отак, добре, і тоді ми вже почали шити. І вдячність від наших захисників не змусила довго чекати. Вони зі сльозами на очах казали дякуємо, вони були дуже вдячні нам. Це було дуже приємно. Ми зараз будемо підшивати краї, щоб тканини не розпускалися. Їй всього 11. Вона ледь дістає до шведської пудалі, але при цьому вправно шиє наволочки. П'ятикласниця Олександра 3 роки відвідує гурток. До цього дівчинка моделювала пластикові сукні у вигляді квітів. Тепер маленька волонтерка за декілька днів шиє постільний набір – наволочку та 2 простирадла. Складно працювати з великими тканинами, прошивати. Я відчуваю, що я допомагаю, що це дуже потрібно нашій армії та госпіталю. Це такий невеликий обов'язок, чим я можу допомогти. 50 комплектів постільного, 3 сотні спіднього та майже 1000 балаклав. Це пошили дівчата за 3 місяці війни. Кожна юна швачка до цього процесу долучилася за власним бажанням. Невдовзі планують розпочати і пошив футболок для бійців. Ми отримали новорічний подарунок від департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання – машинки. Думали, що будемо конкурсні костюми шити, а так ми… Те, що потрібно країні. Попереду в дівчат літні канікули. Кожна зізнається, бажає якомога краще опанувати швайську машинку, аби шити для української армії ще більше. Так, маленькі кравчині на своєму швайському фронті наближають омріяну українську перемогу. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Повна самостійність Української православної церкви від Московської. Процес відокремлення вже запущений, однак на остаточну автономію потрібен час, вважає священник Андрій Пінчук. Про рішення, що сколихнуло весь православний світ, він розповів у студії «Відкритого». За його словами, собор – це небувала подія в історії православної церкви. А прогнозувати, яким чином будуть розвиватися події всередині УПЦ, надалі прогнозувати важко. Нагадаємо, 27 травня стало відомо, що Українська православна церква Московського патріархату провела собор, на якому заявила про незалежність від Москви, а також висловила незгоду з позицією патріарха Кирила щодо війни в Україні. Колись Христос сказав, якщо сіль втратила силу, чим зробиш її солону? Її просто беруть і викидають на смітник. Я думаю, що от зараз саме ці слова, їх можна віднести до Руської православної церкви. Плющ, плектрантус, цевіола, бегонія. У парку «Зелений гай» висадили 128 кущів різнобарвних квітів. Озеленили західну частину території бізнесмени, які працюють у парку. Підприємці закупили квіти та передали комунальному підприємству «Міська інфраструктура», аби те їх висадило. Тепер понад 100 кущів і квітів прикрашатиме алею і радуватиме око дніпрян та гостей міста. Фахівці міської інфраструктури і надалі доглядатимуть за рослинами. Кожного року спільно з підприємцями парку ми проводимо дуже цікаві акції. Це, по-перше, висадження однорічних або багаторічних рослин. Сьогодні ми висаджуємо однорічні рослини, які будуть прикрашати торгові павільйони, де будуть працювати підприємці парку. Вони знаходяться біля парку динозаврів, який також незабаром буде відкритий. Ми озеленяємо, допомагаємо міській інфраструктурі. Вони допомагають нам, дають спеціалістів, з ними ми вибираємо рослини правильно, вони допомагають нам їх
посадити, ухажувати, полювати. Спочатку ми їх перевалюємо з одного горщика в інший, щоб не травмувати корневу систему, щоб вона краще прижилася. Ось. Потім підсипаємо землі, поливаємо. Ну, а в подальшому ми будемо їх підживлювати, поливати. І от вони розрослуться, буде гарно, пишно квітнути ціле літо. Джавеліна тепер є і на Прикарпатті. Так назвали новонароджену дівчинку в Галицькій громаді. Народилася вона в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі у сім'ї вимушених переселенців. Байрактара серед хлопчиків поки що на Франківщині немає. І ще одна цікава інформація. Чотирилапий пес-рятувальник Патрон вирішив в оригінальний спосіб привітати маленьких українців із Днем захисту дітей. ДСНС розіграє м'яку копію пса-піротехніка. Іграшку подарують за найкращі малюнки із зображень хвостатого талісмана рятувальників. Для участі в конкурсі треба з 1 по 8 червня включно намалювати патрона та надіслати роботу на електронну адресу patron101@ukr.net, вказати своє ім'я та телефон. Деталі акції на сторінці ДСНС у Фейсбук. Трьох переможців оголосять 13 червня. На цьому в мене все. Віримо в наших захисників і нашу перемогу. Ми мужня країна, Україна!